Ну, якщо Чорна п'ятниця для нас уже як рідна, до Валентинок і Геловіна теж звикаємо, то чи полюбимо так само американську запечену індичку? На тижні, коли в Штатах відзначили свій День подяки, ми вирішили придивитися до його символу ближче. Чому саме індичка? Що за пристрасті такі, що напередодні Дня подяки двох індичок особисто помилував американський президент? І чи можемо побалувати так і себе? Перевірити взявся наш кулінарний експерт Костя Грубич. А от чому це нелегко? Побачите впродовж випуску. Ви знаєте, про що взагалі День подяки? Ні? Американці теж не всі в курсі. Якщо коротко, причина у голоді, що стався майже 400 років тому у Плімутській колонії. Ті, хто тоді вижили, вирішили подякувати Богу. Згодом традиція стала державним святом, але головне – увійшла в серце кожному американцю. Де б хто не був, а 4-й четвер листопада всякий янки поспішає до рідної домівки. І на столах всюди запечена індичка. Цьогоріч у США продали до свята близько 46 мільйонів тушок. Отже, за День подяки американці з'їли понад півмільярда півкілограмових порцій. Один українець в середньому споживає за рік стільки індичатини, скільки американець лише за один День подяки. На жаль, в Україні споживання м'яса індички не є настільки популярне, як у Європі, і не є таке популярне, як в Сполучених Штатах. Для прикладу, лише 700 грам щороку українець споживає. А варто б більше, бо індичка і дієтична, і гіпоалергенна, і для вагітних кращого не бажай. А ще в індичатині начебто геть зникають необхідні для зростання антибіотики, бо життєвий цикл цієї птиці у 3,5 рази триваліший за курку. 140 днів достатньо для того, щоб повністю вивести антибіотик профілактичний, антибіотик дозволений в Україні. Плюсів в індичатині багато, але в запеченому делікатесі у кожному українському домі ми дуже засумнівалися. І зараз поясню чому. Для мене приготування перетворилося у справжній квест. Дочекайтеся. Ну, наш Костя Грубич заглибився в секрети культової страви американців – запеченої індички на День подяки. Чому вона така важлива для них, уже розказав. А от чи зможемо ми з вами повторити класичний рецепт і побалувати себе цим делікатесом? Костя почав з головного. Із проблеми просто ту індичку знайти. Думаєте, жарт? Я розпочинаю квест з пошуку птиці з покупки ягоди. Вгадайте, якої? Ось вона. Журавлина. Без журавлиного соусу справжньої американської індички не буває. А звідки вона у вас? З Волині. Це там болота у них, так? Да. Соус у нас буде, і тепер можна пошукати індичку. Уявляєте, це вже третій супермаркет. Всюди м'ясо індички є, але тушки цілої я ніде не знайшов. Ось і тут, бачите, розроблене м'ясо. Будь ласка. А цілком де взяти? Ну, хіба що або в інтернеті, або у мене є ще одне місце надії. У нас є спеціалізовані крамниці, де торгують винятково індичатиною. Добрий день. Добрий день. А мені треба, ось я дивлюся, у вас все, що хочеш єш, а тушок немає. Тушку ви у нас, звичайно, можете замовити, і на завтра прийде тушка. Так це я в інтернеті можу замовити? Може. А яка ціна? Ціна 93,90 за кілограм. Ага. А мені ніколи до завтра, сьогодні можна? Можна. Поїжджайте на нашу птахофабрику, і там ви собі купите тушку. Добре, дякую за пораду. Поїхав. Ми приїхали на птахофабрику. Це моя остання надія знайти індичку потрібного габариту. Добрий день. Доброго дня. У вас індики вирощують? Так, вирощують. А мені треба таку, щоб індичка, щоб в духовку помістити. Зараз підберемо вам. А ну, будь ласка. Дивіться, думаю, така вас влаштує. Ага, ну якраз, якраз. А чому в магазині не можна таку маленьку купити? Боюсь, ціна – то ще одна перепона для масової індичої вечері в Україні. В Америці стандартна 6-кілограмова тушка мороженої індичини коштуватиме десь 6-8 доларів. Це від 150 до 200 гривень. Моя ж пташка у 2,5 рази дорожча. Щоправда, свіжа. Нарешті наша індичечка прибула до кінцевого пункту призначення. Маринад я приготував заздалегідь. Рецепт мені передали з Нью-Йорка. В такому вигляді залишаємо птицю на 8-10 годин або й на добу. Зустрінемося.
Ну і свій новий кулінарний подвиг завершує наш Костя Грубач. Пробує адаптувати культову американську індичку на День подяки до наших реалій. Ми вже дізналися, як не просто навіть купити у нас потрібної величини птицю, щоб повторити американський рецепт і поміститися при цьому в українську духовку. Але маринад уже готовий, відступати нікуди. То що ж вийшло? Дивимося разом. Отже, ми виходимо на фінішну пряму. Індичка вже замаринувалася, але її треба чимось начиняти. В американців безліч рецептів начинки. У кожної родини своя. Я потурбувався заздалегідь і вже приготував сухарики з звичайного білого хліба. Американці беруть зазвичай кукурудзяний хліб, але у мене на господарстві такого немає. Ніколи б не здогадався, що батон може стати основою абсолютно самодостатньої страви. Бо ви можете використати цю начинку і як окрему їжу. Розтопіть масло, підсмажте цибулю і часник, протушкуйте кілька посічених стебел селери, петрушку і шпинат. Маємо горіхи. Їх можна підсушити, але вони вже в мене підсушені. Можна їх дрібнити, можна ні. Мені здається, що буде красивіше, якщо ці цілі будуть ось такі половинки. Додайте до начинки замочені сухі білі гриби або свіжі печериці. Покладіть сухарики і залийте півлітра м'ясного чи грибного бульйону. Посоліть, поперчіть і протушкуйте хвилин 15. Охолодіть. Тепер можна і фарширувати. Дуже сильно не запихайте, не старайтеся так, щоб воно було повінця набито. Зав'яжемо червоцупкою ниткою і обмажемо тушку лагідною гірчицею. Раджу накрити фольгою і лише тоді ставити птицю до духовки, розігрітої до 170 градусів. Фольгу потім знімете. Покладіть для аромату гілочки розмарину. Готувати не менше 4 годин. Інколи поливаючи тушку, її соком. Не забудьте про журавлиний соус. Без нього все буде не так. Все це проробляючи, я згадав перепони. В магазинах не знайти тушок. А ті, що є, не влазять в наші духовки. Нема готових інгредієнтів і доба маринування, а треба 3. Теж не всім до вподоби. Уже на кухні я зрозумів, що і розміри посуду не ті. І тягати таку 6-8 кілограмову штуку захоче не кожна жінка. Так що індичка – то чоловіча робота. І нарешті ціна. Ну, щонайменше 800 гривень. Мій прогноз – традиція поки що не приживеться. Але це смачно. Панове, здається, все. Дивіться. Ах, ах, вах, вах, вах. Ось вона. Вистраждана мною. Індичка запечена.